Слава Україні, друзі! Слава нації! Слава Богу, по-перше, і всім людям, які розуміють, що є правда, що є брехня. На сьогодні я звертаюсь для того, щоб звернули увагу на цей ганебний 112 канал, який написав цю ганебну статтю, фальшиву, з приводу того, зараз, вибачайте, я зроблю режим більш-менш, щоб не... З приводу того, що УНА, Українська національна армія, зараз, вибачте, бо холодно, Українська національна армія працює на якесь повалення чи ще щось. І вони собі обрали того, хто стріляв в Беркутів, що він правоохоронців вони називають. 112 канал вже Беркутів, які розстрілювали Небесну Сотню, називає правоохоронцями з натяком на те, що той, хто майданівець, то є правопорушник. Це є ганебний сєпарський канал 112. Це я заявляю як виконуючий обов'язки командира 2-го центрального легіону, що 112 канал – то є канал сепаратистів, який діє проти Майдану і проти майданівців, і проти Революції Гідності. Ще раз. По-перше, СБУ на сьогоднішній день – це Служба безпеки України, а не олігархічна приватна структура, яка погрожує робить тиск громадянам України. Сьогодні наш аналітичний центр Служби безпеки України, який, відштовхуючись від єдиного джерела і влади в правовому полі народу України, заявляє, що СБУ, ті, хто називається сьогодні, це є ФСБ, які діють в зацікавлених інтересах Путіна, проросійські налаштованих громадян, які відстаєвують інтереси Азарова, Януковича і тому подібне. І всіх партій регіонів, яким вони дають на сьогоднішній день розповсюджувати їхні матеріали і тому подібне, рекламні і тому подібне. Це є ФСБ, з яким неодноразово я зіштовхувався, які пропонували мені гроші для того, щоб я не виступав акціями проти Голубана, намагалися платити гроші. Після того ми зверталися, і вони шифрувалися, пряталися. Це ті, які пов'язані з Кремлем, товариші. Це Служба безпеки Кремля в Україні. І вони називають себе Службою безпеки України, але вони від Кремля працюють в Україні, як Служба безпеки України від Кремля. Ми на сьогоднішній день є Служба безпеки України, це патріоти, добровольчі рухи і самі українці, відштовхуючи, ще раз повторюю, від єдиного джерела і носія суверенітету народу. Це є влада. Це єдиний носій, єдине джерело по Конституції України. І саме вони сьогодні спрямовані, ці структури, про які пише 112 канал, це СБУ, яке там розслідування бере, чи це МВС і тому подібне, про кремлівські налаштовання, спрямовані на повалення українського конституційного ладу, на повалення того, що джерело не є народ, що вони є узурпатори, і це правопорушники намагаються виставити себе як влада, що не співпадає дійсності стосовно Конституції України і стосовно правового поля і законодавства України. Це його правопорушники, це є узурпатори, а написано, ніхто не має права узурпувати владу. З Майдану, коли Майдан кричав «Ганьба» Авакову, і ніхто не визнавав цього Авакова, він узурпував владу і став. Це узурпатор. Він не може бути керівником Міністерства внутрішніх справ. Він діє спрямовано на повалення конституційного ладу в Україні. Це людина, яку треба затримувати і вона має нести покарання.
так само і інші співучасники їх цього всього загального злочину узурпації мають понести відповідальність. Які б красиві речі вони не висловлювали, вони мають нести відповідальність. І сьогодні, зловживаючи владою, вони використовують ресурс українців заради своїх корисних цілей. І вони є правопорушниками, вони є диверсійними групами, які спрямовані проти українського суспільства, законодавства, проти майданівців, проти всього українського. Це є проросійські налаштовані спецслужби. Я, Заболотний Юрій Миколаївич, був і є, і я залишаюсь українцями. Я майданівець, я воював в зоні так само і Пєсак, і за аеропортом були, і я воював на фронті, і був і в районах, і Волновах, і під Гранітними. Ми були з хлопцями, воювали, ми знаємо, за що ми воюємо, за Україну і українське суспільство. Я, Заболотний Юрій Миколаївич, маю на сьогоднішній день 6 дітей, 7 вагітна дівчинка. Я є націоналістом і українцем, який любить свою державу. І я заявляю сьогодні всій Україні, що ці узурпатори є прокремлівські ставленики, є шахраї, які розповсюджили лотомаркети, бізнеси, наркотики по всій Україні в той час, коли проливалася українська кров всіх побратимів, які займаються рейдерством, рекетирством і тому подібним злочинним, нахабною узурпацією, і вони валять конституційний лад. А ми не дамо, як Українська народна армія, національна армія, як українці, як відштовхуючись від єдиного джерела, це народу України, не дамо повалити український конституційний лад. І ми будемо за Україну змагатися до кінця. Сьогодні всі такі товариші, як Голубан, який розстрілював наших братів, його батальйон «Восток» тому подібне, донецькі, луганські люди, які на сьогоднішній день знаходяться на посадах, які б'ють добровольців кійками, ставлять на коліна, намагаються поставити, знущаються з них, садять їх в в'язниці. Це є диверсійні групи Кремля, які намагаються нав'язати нам думку про те, що ми є, це є наша влада, і ми маємо бути їм підпорядкованими і тому подібне. Це є омана, це неправда. Добровольці і Україна – це є український народ, українське суспільство. Завдяки їхнім структурам було доказано на Майдані в 2014 році і плануються провокації, якщо б не було цих структур, не було б кровопролиття. Саме мирний Майдан, мирна революція гідності, коли зібралися, вони зіштовхнулися з системою, яку намагаються нав'язати на сьогоднішній день заново ці недобитки, яких не добили правильно на Майдані, саме системники, діти Януковича, діти Путіна і тому подібної старої системи, олігархату, злочинної системи. Саме вони намагаються звинувачувати те, що там це були правоохоронці, а майданівці то були, як Азаров об'являв терористами Майдан, вони сьогодні об'являють українських добровольців терористами. Тому Україна і кожен українець, запевнюю вас, будьте сміливими, поводьтеся чинно і гідно, разом ми обов'язково переможемо всяку наволоч. Це є ганебна структура, яка намагається нищити українців на сьогоднішній день. Я ще раз заявляю, як багатодітний батько, який воював на фронті, майданівець, це є
Огидно, навіть коли я чую це, цей 112 канал, який там якийсь СБУ намагається розслідування проводити проти українців, проти того, хто бореться за Україну. Це є ганьба. Ганьба 112 каналу, він має бути закритий на теренах України і не існувати. І той, хто очолював, той, хто давав такі накази, писав, і всі, хто з цим пов'язаний. Це є вороги українського народу. Тому, друзі, ще раз хочу вас запевнити про те, що Україна живе, Україна вільна, і майданівці – це українці, і майданівці сказали про те, що саме Україна вільна. Ми маємо зорганізуватися самі, ми можемо один одному допомагати, ми можемо виконувати той самий порядок. Це було доказано на Майдані. Поки ми не зіштовхнулися з такою собі беркутом, який сьогодні 112 канал називає, що то були правоохоронці. Оказується, весь Майдан був правопорушниками. Так, як я зарав, так, як 112 сьогодні каже, що то ми всі правопорушники. Що Небесна Сотня, значить, це є правопорушники, яких прибили на місці правоохоронці. Це те, що намагається сказати 112 канал. Це ганьба. Тому гуртуємося, друзі, і не дамо Україну поставити на коліна. Слава Україні!